знаю, я перший раз чую. Взагалі це ж, я так розумію, екологія. Під цим соусом продають цю ідею. Ну, а якщо подивитися, якщо люди у нас не можуть там сортувати сміття і викидати його там, де треба, то треба тоді так привчати через гроші. Наче, ну, ми краще все розуміємо, коли нас по грошам б'ють. Ну, тому що не хочу, щоб загрізняли окружаючу середу цієї гадості. Буду платити. Кожен раз ні, я заведу собі якусь ємкость, куди буду складувати товар. Продукти. Я вважаю, що потрібно робити безкоштовними, як це і було. Залишити пакети це неправильно. Потрібно міняти їх склад, але ціну, я вважаю, треба ставити нуль на такі пакети. Є пакет з пакетами, так є. Я буду свої приносити, доки не закінчаться, а потім перейдемо на тканиві. Це негативне, тому що це створює определенні неудобства для покупателей. Придеться платити, а що робити? У мене вдома немає пакетів просто, тому я буду ходити і покупати, як і всі люди. Ну, ми зараз всі за екологію. Тому, якщо хочете використовувати такі пакети, то платіть, будь ласка. Особисто я можу заплатити. Я можу собі це дозволити, але я за еко, і тому я буду користуватися багаторазово. Ну, там, може, за виключенням, якщо це буде якесь м'ясо, яке може там потекти, або якась там, якийсь там мусоледець. Я готов переходити на екосумки. На более плотные, более прочные полиэтиленовые пакеты, которые нужно будет меньше, на оберточную бумагу. Нет, я такого не знаю, знаю, что их вообще должны запретить. У наших людей это не проблема, потому что у многих есть дома пакет с пакетами. Они будут ходить со своими, и тогда будет меньше пакетов продаваться.